а навколо мої рідні й друзі. І всі чекають щасливої розв'язки. Ну, це я собі так уявляла. Насправді, я була самотня. Ой, відвали. І все ж, якщо не зациклюватись на негативі, можна знайти багато позитиву. Я у захваті від свого нового життя. Крутий продюсер програми новин. Мені потрібні люди, які готові повести в бій. Є охочі? Припекло, Бріджит. У мене непогані стосунки з колишнім. Як життя? Дякую, чудово. У тебе? Нормально. Можна вина? А мені і віскі. Багато вина. Подвійне. І у особистому житті з'явились певні проблиски. Можна? Не тисне? Окрім одного маленького нюансу. Я вагітна? У мене абсолютно все під контролем. Майже. А ну покажись. О, ні, Бріджит. Хто батько? Це Марк? Відсотків на 50. Відсотків на 50? У вас був секс на трьох. Дитина Бріджит Джонс. А це, я так розумію, тато. Я рада, що ви тут. Це чарівна і виняткова мить. Лікарю Ролінгс, можете зробити для мене невеличку послугу? А це, я так розумію, тато. Я рада, що ви тут, бо це чарівна і виняткова мить. З 15 вересня у кіно.